Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, і ви на моєму каналі «Жити життя». Як ви, мабуть, здогадалися вже із назви відео, сьогодні буде у нас рум-тур, плюс масштабна така перестановка в нашій зйомній квартирі у Швейцарії. Тут ми живемо вже 1 рік і 3 місяці. І постійно щось доповнюємо у свою квартиру, тому що здаються квартири абсолютно порожні, немає ні стільця, ні стола, тому ми поступово обживаємося. Спочатку думали, що в цьому немає смисла, але час показує, що все ж таки потрібно облаштовуватися. Тож розпочинаємо. Перша кімната – це така загальна кімната у нас, вона іде як їдальня. Тут вона найпопулярніша у нашій квартирі, ми тут їмо і проводимо багато вільного часу. Тут у нас стоїть по центру стіл, стільчик дитячий, комод невеличкий, невеличкий диван. Більшість меблів ми або знаходили на маркетплейсах, або ж десь з рук брали, або купували в IKEA. Залишу вам тут підказочку угорі, а також посилання в описі під відео, як наша квартира виглядала, коли ми її лише почали орендувати. А зараз ми з вами переходимо до коридору. І тут ми зробили також, відділили комодом частину коридору, оскільки він такий досить великий. І зробили тут такий ігровий куточок. Коридор знаходиться безпосередньо і біля кухні, і мені зручно, я можу щось готувати, або ось коли ми в їдальні, наш малюк може там гратися, йому зараз 2,5 роки, тому це важлива така частинка нашої квартири. Наступну кімнату чоловік називає шпільцимер, тобто ігрова кімната. Тут у нас стоїть телевізор, консоль ігрова і софа, теж ми її брали на маркетплейсі. І загалом це, ну, або, власне, ігрова кімната з телевізором, або вона більше в нас іде як гостьова кімната, коли до нас приїздять гості, ми їх розміщаємо саме у цій кімнаті. Консоль та телевізор ми брали БУ, це був як подарунок у минулому році для наших старших хлопців, для підлітків на їхні дні народження. Вони у них близько, восени, тому такий спільний подарунок зробили їм. Стіни, як бачите, трохи порожні. Основна причина в тому, що це орендоване житло і його не бажано тут псувати, ці стіни, усілякими дірками. Ну, а по-друге, у нас немає спеціального інструменту, яким можна було б зробити ці дірки, щоб повісити, наприклад, якісь полиці. І ще одна кімната, заради якої і ми почали всю цю перестановку робити, це кімната наших хлопців. Вона ось така в них прохідна, більшість квартир, кімнат, ну, точніше, усі, крім однієї кімнати, у нас в квартирі прохідні, мають по дві двері, і це мега незручно, але ми раді, що ми маємо таку квартиру, вона досить велика, і це, мабуть, єдиний недолік у ній, це прохідні кімнати. Коли ми тільки приїхали у Швейцарію, після бункеру нас поселили у такий гуртожиток, соціальне житло, і ми жили у меншій кімнаті в п'ятьох, тому коли ми сюди переїхали, вирішили, що для двох хлопців цієї кімнати буде достатньо. У нас були тут лише спочатку матраци, потім ми вже купили ліжка і один стіл, теж думали, що його вистачить, але зрештою потім придбали ще один стіл, комод, ось цю шафу на комод. Це все ми з часом докуповували, оскільки речей ставало більше і потрібно було їх десь розміщати. Та зрештою настав той день, коли ми все ж таки вирішили, що у них будуть окремі кімнати. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас вийшло. І зустрічайте результат, який в нас вийшов. Так, змінила трішки масштаб на відео, щоб краще було видно. Це наша їдальня, стіл цей стояв по центру, і, в принципі, більше сюди нічого не вміщалося. Ось тут у нас стояв невеличкий чорний диван. Пізніше покажу, куди його переставили. І ось цей комод величезний, він у нас був посеред коридору. Зараз підемо і туди. А поки що дивіться, як в нас тут вийшло. Стіл ми трішки зсунули. Там комод, телевізор.
І тут ось ця софа, ми її перенесли з іншої кімнати і поставили тут. Тож зараз все виглядає таким чином. Зараз нам подобається на даному етапі, тому що ось тут по центру з'явилося дуже багато місця. Є де розгулятися, розвернутися. Ось там ми ставні зачиняємо, коли граємо, наприклад, в PlayStation чи дивимося якийсь фільм. Тут трішки у нас декору. Я розмістила, а там мої навчальні матеріали. Ну, а тепер давайте перемістимося у коридор, подивимося, що ж у нас вийшло там. Ось з'являється цей наш диван, який ми переставили звідси. Тут, в принципі, він вписався досить непогано. Ось таким чином. Той комод був там. Ми його перенесли, сховали. Це вже в останню чергу ми його придумали туди поставити, адже там стояла ось ця книжкова шафка із іграшками, і, в принципі, класно, тут теж тепер є більше місця для ігор. Тут, як завжди, іграшки дитячі розміщаються. Ось цю стіну ми трішки прикрасили картинками. Це листівки і також із занять якісь наші такі роздруківки. Це малюнок, який Андрійко малював. Ну і тут також ще кошик із іграшками, машинка Андрійкова, вазончик мій перемістився, наша карта нашого міста. Тож, таким чином, загальні кімнати у нас зараз розташовані в цій частині квартири. Тут ми проводимо багато часу в день, якщо це канікули чи вихідні. Ну і також увечері, після вечері, вже коли відпочиваємо, також можна і тут прилягти, і там хтось може прилягти, коли з Андрійком бавиться. Ну і Андрійко любить інколи теж полежати, ми тут книжку читаємо. Там ось ми ліпимо пластиліном. Тому класно, я рада, що цей столик тут залишився біля вікна. І ось так тепер у кімнаті, де було два ліжка, два столи, де жили двоє наших старших синів. Тепер це все виглядає так. Сподіваюся, вам не дуже чутно, як працює наша пральна машинка. Ну, тут, звичайно, мега класно стало, багато місця. Єдине, що у них ось цей комод на двох, і тому все одно доводиться ходити один до одного в гості. В іншій кімнаті там шафа, теж там, де висять речі, теж обох синів наших. Стіни ще трохи пусті, але я думаю, це можна виправити буде якимись картинами, плакатами. І тут, звісно, як на мене, проситься килим, але поки що так, в принципі, ну, щоб зайняти якийсь простір і щоб не було такого, знаєте, відгуму такої луни, ехо, ще є через те, що трохи тут порожньо. І також ще хочу, можливо, ось в те місце поставити вазон, придбати, бо у Богуслава є зараз вазончик, а Захар теж собі каже, я теж хочу, у мене немає ніякої рослинки в кімнаті, тому я думаю, скоро у нього буде день народження, ми йому від Андрійка подаруємо вазончик. Це столик чорний для експериментів. А тут він навчається, і там теж у нього завжди якісь експерименти, але ми не забороняємо, хай експериментує, тут різні у нього також
такий підлітковий хаос. Ну, а це, власне, те, заради чого це все почалося. Додаткова кімната для нашого старшого сина. У нас на вулиці похмуро, тому я повключала світло. Дивіться, який туман. Зараз зачиню вікно, тому що йде шум від дороги, там сусіди прибирання затіяли. Тож, ось так зараз це виглядає. Там картина із трьох частин, вона, до речі, можливо, в майбутньому ми її повісимо на стіну. Поки що немає в нас цвяхів, за що її туди вішати. Ну і тут, я думаю, теж щось скоро з'явиться. Ця кімната, звісно, менша за розміром, але мені здається, так затишно тут вийшло у нього. Все є, все, що потрібно. Ну, можливо, якусь ще поличку хочеться сюди, або дошку, можливо, пробкову. Не знаю, будемо далі облаштовувати. Це він з України свою картину замовив, яку малював. Вазончик. Поставила його тимчасово, але наче він тут поки що прижився дуже добре. Частина настільних ігор. До речі, цю йому подарували, коли він був у таборі шкільному. Він дуже любить настільні ігри і дуже любить порядок. І я думаю, це помітно по кімнаті, по його робочому місцю, що тут з порядком все гаразд. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалося та було цікавим, поставте лайк, підтримайте мій канал. У коментарях пишіть, чи сподобалася вам наша перестановка. Можливо, у вас є якісь ідеї, як бюджетно можна облаштувати житло. А я буду прощатися. Усім гарного та спокійного дня. Па-па!